Це нині Володимира Михайличенка ставлять в один ряд з Вінграновським, Стусом, Костенко та Симоненком. В умовах радянського режиму він був неблагонадійним націоналістом, через те мав проблеми з роботою. Як квітка осіння, дощі мене мучать, рве вітер мої пелюстки, і сонце на мене світити не хоче. Його громадська лірика дуже дошкуляла органам державної безпеки. Над ним знущались навіть фізично, але він не зрікся своїх поглядів. Так сама історія велить, це безсмертне, це не забувається. У народу палець заболить, у поета серце розривається. Володимир Михайличенко у дитячих спогадах його доньки добрий і чуйний. А усвідомила його непересічний талант, коли дорослішала вже без нього. Як бард на початку власного творчого пошуку, Марія вперше писала музику саме до батькових віршів. Пісня «Чайка», «Криворізький сонет». І вони, ви знаєте, ці пісні, особливо «Криворізький сонет», це для мене як талісман. Він завжди з цією піснею на всіх фестивалях, де я тільки була по Україні, я завжди перемагала. Так поблизу тих місць і тихше рот лежить іще одна земля руда. У 70-ті роки мало хто із колег поета по редакції сільського Криворіжжя здогадувався про силу та правдивість його віршів. Їм він більше запам'ятався людяністю та скромністю і звичкою миттєво римувати про все довкола. Він був такий з гумором, завжди з гумором і тихенький. Якщо навіть десь пропадав з редакції, то ніхто не знав де, але завжди десь залишав записочку таку віршовану, де він і що з ним. Свого часу Олесь Гончар казав про нього. Про Криворіжжя ніхто ще, здається, не писав з такою синівською любов'ю так талановито. І нині літератори називають ці вірші маленькими шедеврами. Я вважаю, що це була людяна, симпатична, гарна людина, загублена тією системою. І сьогодні, відзначаючи такий його поважний вік, ми відчуваємо такий живий подих його поезії. Після смерті поета були видані дві збірки – «Ритми Кривбасу» і «Полум'я». Остання увійшла до шкільної програми «Література рідного краю». Тетяна Васильєва, Володимир Нестор, програма «Місто».